шановне панство! Добрий вечір, дорогі наші друзі. Ми нарешті дочекалися зустрічі з вами. Чесно кажучи, довго ми її чекали, довго готували. Багато було роботи, дещо незвичний зал, як ви вже помітили. І сьогодні ви будете чути багато музики, багато поезії, багато любові, багато тепла, багато енергії від нас. Сподіваюсь, це буде взаємно. З вами сьогодні Козак Систем!